Захист прав людини через діяльність омбудсменів, розвиток системи безоплатної вторинної правової допомоги та ще цілий ряд питань були винесені на засідання круглого столу. Захід відбувся з нагоди майбутнього тижня права. Важливо дійсно, що саме цього дня або ці дні перед напередодні 10 грудня більшість урядових, неурядових, релігійних громадських організацій обов'язково піднімають, акцентують ще раз увагу на тих проблемах, які сьогодні є в суспільстві, в сучасному світі по захисту прав людини. І важливо, щоб ці права були дійсно не тільки номінальними, не тільки формальними, а щоб дійсно були реальними, щоб дійсно вони виконувалися. Адже проблем поки що, на жаль, досить таки багато. І вони дійсно не минули нашу країну. І якщо говорити саме про Україну, то сьогодні дійсно захист прав людини і громадянина в Україні досить таки поки що потребує суттєвого покращення. В Хмельницькому діє регіональне представництво, робота якого здійснюється шляхом перевірки різних установ та виявлення порушень людських прав. Чимало уваги координатори приділяють пенітенціарним закладам та установам. Діяльність супроводжується тим, що регіональні координатори і представники, вони діють в усіх областях України. В нашій області представництва немає, але ми відносимося до представництва, яке знаходиться в Житомирі. Говорили і про досвід зарубіжних країн. Правники кажуть, там є що перейняти у вітчизняну систему. Чому звертаємося до досвіду зарубіжних країн? Оскільки багато зарубіжних країн на сьогоднішній день вже використовують конституційну скаргу як ефективний механізм захисту прав людини. Тому, напевно, що для того, щоб уникнути помилок, так, більш врахувати позитивний досвід зарубіжних країн, варто орієнтуватися на ті позитивні риси, на ті недоліки, які не варто запроваджувати в нашому законодавстві. І все ж таки новий закон про Конституційний суд України зробити таким, який би ідеально, ну, в межах можливого, дозволив би нам регулювати і закріпити інститут конституційної скарги. Максим Посполіт, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ8+.